Фешн-індустрія – одна з головних забрудників планети. Для виготовлення однієї пари джинсів потрібно близько 15 тисяч літрів води. Бренди увесь час заохочують нас купувати новий одяг. Боже, ми можемо краще. Отак подивишся телебачення, почитаєш в інтернеті дуже багато інформації про екологію, і в тебе просто голова йде обертом. Тонни сміття, це і скло, це і пластик, це і різноманітні відходи, а тепер у нас додалися і маски, і рукавички, і все, кудись це треба переробляти, кудись воно повинно діватися. І хоч сядь і плач після того. Ну або ж інший варіант. Дій і радій. Ну, принаймні, це такий малесенький слоган нашої програми. Кожна програма – це наче невеличкий пазл, який буде створювати картину, іншу картину, прекрасну картину життя, де ми будемо зберігати наше довкілля. І хочу лише поділитися і наголосити на тому, що кожен метод, який буде розкриватися у нашій програмі, це буде малесенький, найпростіший, дуже класний, який буде, з якими будуть ділитися наші гості. Славі, пішли швиденько, швиденько, швиденько. Ми біля майстерні коворкінга «Клаптик». Я трішки тихіше говорю, тому що там насправді відбувається сьогодні дива. Ну що ж, будемо з ними знайомитись. Зробимо нарешті цей перший крок від его до еко. Майстерня «Коворкінг Клаптик» – це простір для спільної творчості і роботи. Я прийшла сьогодні на майстер-клас «Еко-швейна тусовка». Волонтери тут шиють подушки для оздоблення приміщення компанії по переробці пластику. Але не прості подушки, а еко. Екологічність у вторинному використанні речей. В основному ми притримуємося свідомого споживання, навчаємо більше про нього розказуємо, власним досвідом показуємо, як можна шити щось з речей, які вже були в вжитку, або з тканини, яка ні до чого якби вже не застосовується, що можна з того зробити. Але для мене справжнім відкриттям стало те, що не лише тканинам можна давати друге життя, але й ниткам. Так, ниткам зі зношених речей і створювати з них цілі картини. Ну, я почну з того, що я дуже захопилася, коли побачила на одній з ярмарок, я була, купила собі таку стару прадавню сорочку. І це була така конопляна тканина, я в неї закохалася, коли я її на себе оділа, відчула, і мене як током вдарило. І відтоді я почала цю конопляну тканину всюди шукати, скуповувати. У Франківській області її вже мало більше, вона в Полтавській області зараз я її звідти беру. Створюю різні свої авторські орнаменти і так далі. Але це я вже вам розповідаю про свої такі роботи, які колекції представляю. А зараз я вам хочу розповісти, що ще мене дуже торкає тема екології. І дуже багато в нас викидається, якби вже стає непотрібом, то ми робимо це інакше. Ми беремо різні светрики, розмотуємо, робимо з них такі клубочки, як ви бачите, ниток, а потім відтворюємо їх отакі гарними різними картинами, як ви тут бачите, дерево літнє. І от вже з того всього ми вже маємо таку чудову сумку. І от саме так ми передаємо, що ми можемо давати цим ниткам, які вже прожили своє життя в формі светрика, вони стали картиною на сумці. Волонтери тут різного віку. До прикладу, Кароліні 11 років, і вона вже кілька років самостійно шиє на швейній машинці. Яка перша твоя річ була? Плаття для іграшки, для кукли. А, класно. Це ти тут теж шила чи вдома? Тобі мама дозволяла? Тут і вдома. А що найбільше тобі подобається у шитті? Те, що такий вибір тканини і машинки. Подобаються швейні машинки і Аллі. Та головне, незважаючи на вік і труднощі, вона знайшла і компанію для душі тут, і справу для задоволення. Знаєте, ви рвете шаблони мої точно, тому що в нас як звично, що люди
котрі вже, от, до прикладу, ну, різного, скажімо, віку, і старшого віку, золотого віку. Люди сидять вдома, дивляться телевізор і нікуди не ходять, ніяк не розвиваються, не розважаються навіть. І це мені дуже боляче. Особисто мені це дуже боляче спостерігати. Тому я так тішуся, що ви одна з небагатьох. Дома сидиш, не то, що набридає, важко дома сидіти. А так була, я прийшла в прошлому році до дівчат. Просто подивилася і мене надихнуло. Я собі пошила на другий день, я собі пошила сумку таку. Клас! От. Таку, як торбинку. Пальто пошила. Ну, теж так от прийшла. Пальто? Ні, ну я шию те. Ні, та чесно, ну це ж складно, пальто це ж... Ні, ну я раніше шила, але просто що це... Сидиш вдома, немає такого якогось... Ну так, не то, що натхнення, ну немає, ну щось запишив, так. А прийшов, подивився, а чого б собі таке не пошила? Я пошила сумку, пальто. Ну тут хваляться, та собі таке схоче, та так. Таке хоче. Ну а чого б? У нас атмосфера надихає. Так. Поки ми говорили, яке ми хочемо, то Алла вже готова прийшла. Ось так з гумором і легкістю зі старих речей можна творити справжні дизайнерські ексклюзиви або ж використовувати тканини геть по-іншому. За час існування клаптика ми настригаємо клаптики для різних потреб. Є клаптики, які ми настригаємо для того, щоб з них щось зробити, пошити щось. Якщо це клаптики більші, то з'єднати їх докупи. Якщо клаптики трошки менші, то ми тоді робимо з них якісь аплікації. А якщо це клаптики вже геть зовсім дрібнесенькі, наприклад, це після якоїсь речі, яка шиється, залишаються обрізки, які ти вже точно нікуди не пришиєш ні до чого, або це може бути якась така тканина, як от ми зараз настригаємо, яка лежить і, в принципі, вона може бути або з якимись геть видними такими плямами, або якась нікому вже не потрібна, ні на що так, не годиться, так, то ми настригаємо її на такі дрібнесенькі клаптики і цим наповнюємо замість купованого якогось наповнювача, як ото Сантипун чи Холофайбер. Цим ми наповнюємо або іграшки, або подушки. Або... Чому саме цим? Чого не Сантипоном? Наприклад, це ж там легше, швидше. Ну, легше, швидше, але тут треба піти і купити. Ага. Тут треба стратитися. От, а це вже є, і це купувати не треба, а все одно кудись діти потрібно. Викидати, серце крається, не хочеться це викидати, тому що ми екосвідомі, от, ми за свідоме споживання. І якщо ця тканина не принесла користь якоїсь такої за своїм призначенням, як воно там задумувалося на виробництві, ну то ми знайшли інше застосування. І зараз ми їх настригаємо для того, щоб наповнити подушки. Я так стрижу, дивлюся, як ти так гарно згорнула, я то по одному якось. Ну, насправді, треба вміти. Насправді так, ну, це треба добре накачати руку, вже мозолі потрошечки відчуваються, десь повиростають, в тебе теж готуйся. Та я дивлюсь, що так складніше, так. Добре. Я але ну, це і ножиці трохи тупить так добряче. І ми вже так серйозно задумуємося над тим, що нам потрібна якась така потужніша машина. І яка би це все дрібнила, яка правда? Яка би це все дрібнила. Так як якісь, папір є, що якась дрібнить. Така чи січкарня, чи ото подрібнювач паперу, чи м'ясорубка. Щось таке для тканини. Якась така подрібнювальна машина була б тут дуже в користь. Я не хотіла вже працювати на якомусь виробництві, шити на... Там, як, ну, працювати на когось, а ательє створювати мені було не дуже цікаво, тому що там немає такого польоту творчого, там потрібно просто виконувати замовлення. Хтось прийшов, тобі замовив якесь індивідуальне, і все. І ти там свою фантазію ніяк творчо не розвиваєш. А творчого різного в голові повно, ідеї деколи фонтаном. Вирують ідеї і в найменшої учасниці. Їй всього 6 років. Та вона не зле впоралась із завданням. Я сьогодні намалювала ластівку. Дуже креативно, дуже красиво. Молодець, ти сама таке придумала, так? Так.
На швейній екотусовці я познайомилась іще з однією дуже позитивною людиною – Наталею. Вона корінна одеситка, котра вже понад 5 років живе в Івано-Франківську. У мене завжди шила мама, і для мене це була якась магія, бо ми купляли тканинку на 7-му кілометрі, купляли бурду, дивилися і щось собі придумували, бо то теж були нульові роки і не так було багато цікавого. І потім вже, коли мами вже не стало, то в мене залишилася від неї машинка, але я до неї підходила як до якоїсь тваринки незвичної та страшної насправді, бо я не розуміла, що коїться. І мені потрібна була людина, яка б мене навчила. І навчила так, щоб це був творчий процес. Бо з дитинства для мене так і було. Ми щось вибирали, купляли, також вибирали якісь не великі тканини, а якісь, ви знаєте, на розпродажі коли були. От. І щось собі потім придумували. О, а з цього може буде так. Оце є творчий процес. Завжди шиття є творчий процес. І в моєму житті трапилася Наталя та її клаптик. Перші 2 роки мені було страшно, я не розуміла, ми щось шили, але якщо б я пішла в звичайне ательє, на першій юбці, то все і залишилось. Я, мабуть, навіть продала б ту машинку і нічим не займалася. А з Наталією якось вона дуже і людина приємна, і в неї дуже цікавий погляд на життя і до процесу творчого, як шиття. І в того року, коли почався карантин, в мене була мрія зробити велике клаптикове одеяло. От також якихось стокових тканинок, от таких от. І от був квітень, коли все сиділи, нічого не робили і не працювали. І я вже навчилася зі своєю машинкою працювати онлайн, постійно з Наталкою спілкувалася. Наталя, а що робити тут, а що робити так? І вже от в травні, коли щось відкрилось, я їм приношу це велике полотно. І Наталя навіть чуть не розплакалася разом зі мною, бо ми зрозуміли, що в нас вийшла, і я свою там мрію, що моєї мами змогла у життя. Втілити, так. І для це, мене це власне вірус, як пішов на користь, да? Тобто це є просудження вдома. Ну. Да, саме так. І зараз я вже потрошки там якусь собі одяг шию, але шию не для того, щоб от треба якийсь одяг, а це творчий процес. І от Наталя підтримує цей творчий процес, і я за те, щоб купляти стокові тканинки, якісь обрізи і щось з цього робити нове. Дати і... життя. Да, да, бо по дитинства от я зрозуміла, що ми з мамою щось перешивали, переробляли, і для мене це досить нормально, коли ти з нічого можеш зробити якийсь творчий процес. Сьогодні я прийшла, бо тут завжди дуже гарна тусовка, але тусовка не в тому розумінні, як ми вкладаємо в це слово, а як спілкування. Спілкування просто з людьми, тихе, мирне, і як можливість просто після робочого тижня щось зробити, якусь творчість невеличку. Бо, користь, да, і користь, бо я сама Франківську насправді почала бути більш екосвідомою, але то зв'язано більше з походами в гори. Коли я дуже багато почала ходити в гори, я зрозуміла, наскільки шкідливий вплив наше існування на землі впливає тавтологія на гори, і скільки сміття, і скільки всього ми можемо просто не використовувати, і без цього нам буде нормально. І тому такі от акції це насправді те, що потрібно нам. Бо звичайних людей ми привчимаємо, що то можна не викинути, щоб воно потім гнило на смітнику декілька десятків років, а зробити щось таке, що буде ще цікаво людям. От, бо як я дівчатам подарила от таку от подушку гори, от щось таке, як зараз роблю. І всім я бачу, навіть коли тут я приходить, о, яка цікава штука. Насправді не так багато, не так треба багато вміти вшити, не так багато треба там якоїсь тканинки. Можна взагалі там з якогось свого старого светру то пошити, і людям то подобається. Я от цього року своїм друзям робила, вони всі також ходять в гори, зробила такі подушки. І оказалося, що тут дуже добрий, цікавий, всім, да. І я от зараз теж щось хочу зробити, і потім я розумію, що люди, які будуть це бачити, і будуть знати, що то пошити з клаптиків, то не треба платити великі гроші, щоб щось яскраве, індивідуально зробити. Прийшов час іти, та мені геть не хотілося. Атмосфера тут і справді творча, і дуже затишна. По завершенню ми сіли пити чай, і я звернула увагу на меблі. І, о диво, вони теж зроблені з вторинної сировини, з речей, які ледь не опинились на смітнику. Це з піддонів. Диванчик, оце він ортопедичний, це дуже добре. Ми сиділи якось так з Наталією на цьому ортопедичному дивані і думаємо, так нам треба нових меблів, бо нам і стелаж потрібен, і нові ноги до розкрійного стола потрібні. Так ми сидимо собі, про це все мріємо. Поприбирали, зібрали сміття, яке тут у нас залишилося, йдемо на смітник.
там ззаді школи католицької, якраз у них ремонти були, і вони там привозили різні речі, які, напевно, були упаковані в цих наших меблях, які потім стали нашими меблями. І ми такі приходимо, дивимося, а там піддоні, вибирай, бери, не хочу, різного. І ми так на Наталю одна на одну подивилися, думаємо, ну всесвіт нас чує, меблі ось є. Вони. І давай вже це якось трохи самі двоє носили їх сюди в майстерню, трошки там попросили хлопців, працівників, які працювали нам поприносити. А потім, ну це вже більше Наталіна була специфіка шліфувати, вона зробила, вона знайшла цю машинку. Ага, так. Це легше, ніж просто. Спочатку ми спробували просто. Ну просто це було непросто, і Наталя вирішила, що треба якось це інакше рятувати ситуацію. І вже вона знайшла цю машинку, і пошліфували, помалювали, тут приходили до нас люди, теж нам допомагали, не тільки ми двоє. Ну, нам допомогли це зробити, і таким чином ми маємо нові меблі. І, тобто, як то сказати, піддонам, які би поїхали на смітник, то вони прийшли до нас у майстерню і стали меблями. Ми їм дали життя. Знаєте, відмовок можна знаходити дуже багато. Я не вмію шити, я не можу цього зробити, у мене немає часу. Знайдеться безліч. А лінь – це взагалі наш великий недруг. Тому я просто оцей крок бажаю, щоб кожен зробив від его до еко. І нехай ваш дім наповниться такою самою атмосферою, вашими особистими речами. Навіть хай вони будуть старовинні, можливо, перероблені, але це буде ваш простір, ваші речі. І ми не будемо забруднювати довкілля. Адже що ми покажемо нашим дітям і онукам? Красиву і чисту планету. Давайте це зробимо.